головуюча, шановні колеги, фракція Радикальної партії до Закону про пенсійне забезпечення подала 1432 поправки. Якщо ми йтимемо по кожній поправці, це буде до нових віників. Тому від імені фракції ми знімаємо всі 1432 поправки для того, щоб спростити, скоротити процедуру розгляду. Але водночас, я хотів би зараз озвучити вимоги фракції Радикальної партії до уряду, до пенсійної реформи, яка розглядається. Перша і головна вимога – виконання статті 46 Конституції України, яка говорить про те, що пенсії, інші види соціальних виплат і допомог, що є основним джерелом існування, не можуть бути нижче прожиткового мінімуму, встановленим законом. Сьогодні мільйон людей отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму. Наша вимога одна – підняти ці пенсії, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Перше. Друге. Півмільйона людей отримують 949 гривень пенсію, тому що в них немає необхідного страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Але багато цих людей працювало, просто роботодавці їх не оформляли, не робили запис в трудовій книжці. Ці люди сьогодні через жадібність, через алчність роботодавців втратили пенсію. Ми вимагаємо підняти цим людям пенсію і встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Наступне. Уряд пропонує з 1 жовтня підняти прожитковий мінімум на 5%. Сьогодні 1312, уряд пропонує 1372. У нас інфляція по року 11%. І оте підвищення пенсій, воно з'їсть зростання цін і інфляція. Тому ми вимагаємо прожитковий мінімум підняти не менше 15% з 1 жовтня. І до рівня прожиткового мінімуму підняти пенсії для мільйона людей, наших пенсіонерів, які отримують пенсію менше прожиткового мінімуму. Наступне. У тому проєкті, який подав уряд, не враховується період навчання у вузах і в ПТУ у страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. Ми вимагаємо період навчання у вузах і ПТУ зараховувати до страхового стажу, який дає право на отримання пенсії, тому що, наприклад, учні ПТУ 60-80% навчання це виробнича практика. Чому ці діти не повинні отримувати пенсію, коли вийшли на пенсію? Наша вимога – скасувати 15% податку на пенсії для працюючих пенсіонерів, щоб людина, котра заробила свою пенсію, щоб вона її отримувала в повному обсязі. Вимога, яка була врахована, ще раз повторюю під стенограму, 200 тисяч українських жінок, які вийшли на пенсію до 55 років, сьогодні отримують пенсію меншу, ніж заробили, і до 60 років мають чекати. Ми вимагаємо відновити соціальну справедливість, щоб українські жінки отримували в повному обсязі пенсію, яку вони заробили, незалежно від віку, в якому вони вийшли на пенсію. Ми вимагаємо від уряду не підвищувати пенсійний вік. Наша вимога – перерахувати пенсії для пенсіонерів з великим стажем трудовим, з умовами роботи, щоб пенсія платилась залежно від стажу роботи, від умов роботи. У законопроєкті, який подав уряд, з 22 до 38% збільшується ЄСВ для металургів, для шахтарів. Ми вимагаємо не піднімати людей, які працюють в особливо важких умовах, не піднімати їм пенсійний вік, тому що металурги, шахтарі, хіміки, інші категорії з важкими роботами мають право виходити на ту пенсію, яку вони заробили. Наступна наша вимога, яка стосується абсолютно кожного – заробітна плата. Хочемо мати високі, достойні пенсії, має бути висока заробітна плата. Уряд пропонує з нового року встановити мінімальну заробітну плату 3700 гривень на місяць. Усього на 500 гривень підвищення. Мало, товариші урядовці, мало. Тому що ціни сьогодні скакають, як дурень на сонці. І тому ми вимагаємо
вимагаємо мінімальну заробітну плату встановити на рівні 5 тисяч гривень на місяць із 1 жовтня. Якщо наші вимоги будуть враховані, фракція Радикальної партії розгляне можливість підтримки пенсійної реформи. Наша мета одна – мільйони українських пенсіонерів повинні отримати нові пенсії, мільйони працюючих людей повинні отримувати достойну пенсію, коли вийдуть на неї. Дякуємо за презентацію. Прошу повертатися на трибуну.